вечора, я вас не чую! Добрий вечір! Я вас не чую! Доброго вечора! Ще голосніше! Ще голосніше! А чого дорослі, мовче? Маски наші. Тоді трошечки зняли. Ану всі разом. Доброго вечора і... Доброго вечора! Клас, дуже чудово. Ви знаєте, який сьогодні день? Перше жовтня. Так, це дуже чудово, але це просто неймовірно, це не вкладається в голові. Окрім того, що сьогодні 1 жовтня, сьогодні ще Міжнародний день музики. Ви знали? Вау! Давайте! Міжнародний день музики і ви. Вау! Міжнародний день музики. Вау! Ні, отак. Вау! Міжнародний день музики. Вау! І так. Ми раді вас вітати в Харківському державному академічному театрі «Ляльок» імені Віктора Андрійовича Афанасьєва. Сьогодні Харківський державний академічний театр «Ляльок» імені Афанасьєва та дитяча музична школа номер 12 імені Клавдії Шульженко до Міжнародного дня музики представляють спільний творчий проект «День музики у театрі». І так. Розпочинаємо наш концерт з Варвари Касьянової, викладач Лариса Савельєва, концертмейстер Ірина Давидова. Салют любові, Едвард Елгер. Це ще
не все. Я вас запрошую трошечки на пару хвилинок сюди. Ми даримо вам мотанку, яка буде вас оберігати. Та... І за участь у проєкті «День музики у театрі». А зараз я запрошую на цю імпровізовану сцену Вікторію Осовську, яка виконає свої авторські п'єси для фортепіано «Осінні сни» та «Колібрі». Викладач Катерина Палачова та Олена Збягінцева. Зустрічаємо.
замазав. Є. Дуже чудово. Я вас прошу. І зараз нам Валерія виконає пісню «Нова казка», викладач Ірина Лупіка, концертмейстер Ганна Ткаченко. Коханов Ілля, Джузеппе Верді, марш опери «Аїда». Thank you.
Хлопок. Робимо сніжок.